Продовжуємо прямий ефір на телеканалі АТR. Мене звати Олег Борисов. І наступні 40 хвилин будемо з вами разом працювати у цій студії. Одразу хочу привітати гостя цієї години у нашій студії. Це Марія Томак, журналіст, співкоординатор медійної ініціативи «За права людини». Я вас вітаю. Добрий вечір. Будемо говорити з вами сьогодні узагальнено про політв'язнів. Більш детально про це поговоримо після наступного. Московський суд продовжив Роману Сущенку арешт на 2 місяці до 30 січня. Український журналіст заявив про тиск на його адвоката і передав вітання своїй родині. Як відомо, Романа Сущенка затримали у Москві більше року тому, звинувативши у шпигунстві. На нього здійснюється тиск, так, щоб його усунути як захисника Романа Сущенка. Тобто так, це можна назвати тиском в даній ситуації. Тим більше тиск на батька здійснюють психологічно, тому що він зізнався, пішов співпрацював зі слідством і зізнався в тому, що він не здійснював і не робив. Отож, повертаємось до студії. Марія Томак у нас в гостях. Пані Марія, для початку розкажіть, будь ласка, взагалі статистику, яку вам відомо, скільки політв'язнів зараз перебуває у Росії? Минулого тижня ми якраз з колегами з інших правозахисних організацій українських займалися тим, що ми намагалися узгодити список наш спільний, так? Тому що є кілька ініціатив, які цими питаннями займаються, опікуються і постійно звучать різні цифри, і від нас всі весь час хочуть почути якусь дуже конкретну цифру. Але це доволі складно, тому що є справи, які, наприклад, перебувають на етапі перевірки, так? По яких у нас немає достатньо документів, так? Щоб обґрунтувати або інформації, щоб обґрунтувати свою позицію щодо того, що це є політичним переслідуванням. Той консенсус, який ми маємо на сьогодні, це 59 людей, плюс 17 людей в списку тих, хто перевіряється. Так? В тому числі, оскільки ми цей список узгоджували 23 числа, ми ще не знали про результати розгляду по запобіжному заходу для 3 нових затриманих в Криму, так, включаючи з Бекіром та Герменджи, але, на мій погляд, це однозначно політичне переслідування, тобто можна говорити про 62 людини. Це величезна цифра, йдеться про Росію, відповідно, і про територію окупованого Криму. Тобто, власне, такий порядок цифр. І це не враховуючи тих людей, які перебувають під обмеженням свободи, скажімо так, або з обмеженою свободою пересування. Так? Тобто ті, хто перебувають під підпискою про невиїзд, або ті, хто перебувають, наприклад, отримав умовний термін ув'язнення. Так? Це окрема категорія, можна про них окремо говорити. Тобто 59-62 людини, які перебувають саме в СІЗО або під цілодобовим домашнім арештом. Кожного дня лунають з усіх телеканалів, з усіх засобів масової інформації інформація про те, що стан здоров'я політв'язнів погіршується. Зокрема, у Сущенка погіршується зір, у Кольченка погіршується стан здоров'я. Пишуть, що він втрачає вагу. Ми спостерігаємо такі погіршення здоров'я практично в усіх політув'язнених. З чим це пов'язано, як ви гадаєте? Можливо, Росія робить все для того, аби їм стало зле? Ви знаєте, там навіть такого якогось особливого і умислу не потрібно, так? Тому що умови СІЗО, умови тиску, які чиняться на людей, вони провокують, власне, проблеми зі здоров'ям. А плюс є ті люди, які піддаються тортурам, або на початку після затримання піддавалися катуванням. До того списку, який ви озвучили, я би додала Павла Гриб, так, який взагалі не отримує медикаментів, перебуваючи в СІЗО Краснодару, маючи дуже серйозні проблеми зі здоров'ям. Я б додала Сенцова, з'явилася інформація про те, що в нього проблеми з серцем. Я б додала Станіслава Клиха, у якого зовсім патова ситуація, так, людину в психушку відправляють регулярно, колють психотропами, і ми нічим не можемо йому допомогти. Я думаю, що в деяких випадках це абсолютно свідома політика, так би мовити, як у випадку з Павлом Гриб. Я не бачу жодних, навіть з точки зору обвинувачення ФСБшного, їхнього викривленого уявлення, не бачу жодної причини, чому не надати людині медикаменти в СІЗО. Пані Марія, повернемось до цієї теми. У нас Марк Фейгін, адвокат Романа Сущенка, на прямому зв'язку. Марк, здравствуйте. Давайте проверим связь. Добрый вечер. Добрый вечер. Марк, пожалуйста, поделитесь последней информацией с нами касательно Романа Сущенка. Что известно на данный момент? Вы знаете, сегодня было заседание суда по ходатайству следственному продлить срок содержания под стражей до 30 января 2018 года, то есть на 2 месяца, от 30 ноября
Завтра я утром подаю жалобу, за это в Мосгорсуд сдам апелляционную жалобу, которая будет рассмотрена в апелляционной инстанции Московского городского суда. Но подхватили пилюлю вечером. Вот Роман разговаривал с сыном по телефону по тому разрешенному ходатайству. У него был звонок сыну, он поговорил еще с женой по телефону из тюрьмы. И матери позвонил туда, в Киев, в Черкассы, значит, поговорил с мамой. Так что, в общем, мы сейчас подаем новые ходатайства о свидании, значит, с женой и дочерью и на новые телефонные звонки. Но в остальном, так сказать, Роман, в общем, как мне сказала Анжелика, жена, когда он общался с сыном, был тоже очень довольный. Такая возможность, не очень сильно расстраивался из-за продления срока содержания под стражей. А в остальном, мы будем продолжать бороться за его освобождение. Марк, знаем, что про давление на вас. Скажите, пожалуйста, каким образом это давление проявляется? Ну, просто нам кое-что говорит следователь, когда мы знакомимся с делом, с Романом. И, как вы понимаете, с не на ровном месте мы, так сказать, исходим из того, что это давление имеет место. Не все я могу рассказать всего гостайны, но я вас уверяю, это, так сказать, результат разговоров, бесед со следователем. И в частности, вот что касается меня, то смотрите, какая параллельная история возникает. На меня усилилось давление, где-то с конца лета этого года просто неимоверно, а вот уже осенью, так сказать, уже достигло пика, когда, используя вот этого товарища, беглого уголовника Шария, да, который, так сказать, продал всех и вся уже там налево и направо за деньги, значит, работает с рядом лиц беглых, так сказать, из украинских числа олигархов и чиновников, значит, воспользовались поводом подачи его совершенно нелепых заявлений в разные инстанции для того, чтобы попытаться лишить меня статуса. Это будет происходить 6 декабря. По этому поводу Роман сделает отдельное заявление, Сущенко, письменное. Я думаю, что мы его распубликуем, и в отношении этого предателя Шария, так сказать, то, чем он занимается, этого мерзавца. Значит, но в остальном, так сказать, Роману тоже даются недвусмысленные намеки со стороны следствия, что было бы лучше поступить как Шарой в Терминске, и тогда бы его судьба могла бы быть другой. Так сказать, это бы учел суд при назначении ему наказания, если он признает вину. Это как бы все вполне себе такая работа по поводу следствия органов ФСБ для того, чтобы вырулить на признание вины. Так что это все имеет место. Ну, то есть, так и можем, грубо говоря, прогнозировать, что все идет к тому, чтобы признать вину Романа Сущенко. И на этом... Признать вину, конечно, этого не будет, потому что Сущенко не признает вину, не только потому, что считает себя невиновным, но еще и потому, что он так не сделает. Он этого не сделал в течение года с лишним. С чего бы ты ему, так сказать, уже в канун суда, при окончании ознакомления дела по 271 брать и на себя вину за несовершенное преступление? Он так не считает. Это позиция его изначальная, она не изменится. Не будет он давать показания, не будет он признавать вину, не будет писать явки с повинной. Но это такая форма, которая, значит, либо признать показания, там, неважно. Значит, поэтому этого не будет. Ситуация схемы с Шаройко не повторится. Понимаете? Есть только меня не лишат статуса, и не будет изобретен какой-то совершенно фантастический способ давления на Романа. Только в этом случае. Услышали вас. Спасибо большое. Марк Фейгін, адвокат Романа Сущенка, був на прямому телефонному зв'язку зі студією АТР. Пані Марію, повертаємось до цієї розмови. Ось почули, що вже відбувається тиск, робиться усе задля того, аби Романа Сущенка зробити винуватим. І така ситуація насправді спостерігається з усіма політов'язненими. Я вірно розумію, вірно? Насправді, якщо говорити про тиск на адвокатів, то це не перший випадок. Хочу нагадати про тиск на Полозова, на адвоката, який займався, зокрема, справою Ахтема Чийгоза, коли його фактично, як він стверджував, викрали прямо в центрі Сімферополя і доставили, хотіли з нього свідка зробити, щоб позбавити його права виступати в якості адвоката. Еміль Курбадінов, який взагалі потрапив до СІЗО чи до ЕТТ, на 15 діб за начебто адміністративне правопорушення. Знову ж таки, Дока Іслаєв, Марина Дубровіна, які займалися чеченською справою, їх суддя намагався звинуватити в тому, що вони порушували адвокатську етику, чого абсолютно не було. Тобто, це насправді такі спроби, очевидно, вивести адвокатів з гри, таким чином послабити позиції, з огляду на те, що Роман Сущенко не визнає своєї провини. Вони, вочевидь, сподіваються, що втративши підтримку адвоката, який є чи не єдиним мостиком, так би мовити, з реальністю, з тим, що насправді є тут якась підтримка, і що він не один, просто вибити в людини ґрунт з-під землі. Я думаю, що це з цим пов'язано, власне.
така ситуація, яка ситуація зараз спостерігається з іншими політов'язненими? Якщо не брати Романа Сущенка, а, наприклад, Кольченко, той самий Павло Гриб, Шаройко. Добре, що ви згадали. Я якраз хотіла сказати, що в нас взагалі нова категорія з'явилась, так, в'язнів, які перебувають на території Білорусі. І, чесно кажучи, куди їх притулити, так би мовити, даруйте за таке слово, ми поки що не розуміємо. Тому що ми говоримо дуже чітко, постійно, завжди, що є ув'язнені на території Росії та окупованого Росією Криму. Так? Білорусь не є окупованою Росією територією, офіційно, де-факто, я не знаю, але офіційно вона не перебуває під контролем Росії. Але, звісно, що в усьому цьому трошечки так видніються кремлівські вуха, судячи з усього в останніх затриманнях і журналіста в Білорусі, і керівника одного з підприємств Донецької області. Тому насправді, можливо, цей наш список треба буде трансформувати, розширювати до масштабів, Білорусь туди також включати. Але, ви знаєте, дуже складно описати ситуацію загалом. Загалом ситуація така, що є ряд справ, по яким вже є вироки. І ці люди перебувають переважно в колоніях десь там на сході Росії, скажімо так, за Уралом. Приклади, про які ви згадували, Кольченко, Сенцов. І нещодавно етапували Олексія Сазоновича, його справа майже невідома, він був засуджений за тероризм буквально за 2 засідання. Уявляєте, там такий величезний талмуд, а людину засудили за спробу вчинення терористичного акту, буквально за 2 засідання, більше не потрібно було. Це пенсіонер, шахтер, колишній з окупованої території на сході країни. У нас є інформація, що його перевезли до Іркутська, але де він саме перебуває, ми не знаємо. За словами МЗС, з якими ми спілкувалися про це в суботу, буквально було звернення від консула з тим, щоб отримати доступ до Сазоновича. Доступ цей не надали. І більше того, ми не знаємо, де зараз людина. Так? Тобто є такі ситуації. З тих, що ситуації, які будуть найближчим часом, я думаю, що найближчим часом має бути розпочатися один з процесів по Хізбут-Тахрір. Це вже буде другий процес, так, по справі Хізбут-Тахрір. І знову ж таки це означатиме, що Росія вчергове порушить міжнародне гуманітарне право і етапує людей, по суті, перевезе громадян України з окупованої території на свою територію. Тобто ситуації дуже різні, але багато справді ситуацій критичних, коли в людей погано зі здоров'ям. Якщо говорити про кримчан, не можна не згадати Олександра Костенка, в якого при затриманні була зламана рука ФСБшними оперативниками, і досі вона не загоєна, йому рекомендують лікувальну фізкультуру, абсолютно цинічно, так, хоча він потребує операції. Ситуації різні. Поки що вироків менше, ніж людей, які затримані, так, тобто 30%, я думаю, ми маємо вироків. Решта людей очікують суду або перебувають в процесі судового розгляду. І, до речі, було в кількох уже резолюціях Європарламенту заклик до країн європейських, щоб вони моніторили ці процеси, але поки що, я так розумію, немає особливого ентузіазму з цього приводу. Я думаю, що Україні просто варто активніше це пропонувати своїм західним партнерам, що все ж таки ті консульства, які присутні на території Російської Федерації, ці процеси моніторили. Бо все ж таки цих людей політв'язнями назвав Європейський парламент. Це такий політичний жест важливий. І, я сподіваюся, що вони будуть активніше моніторити. Який взагалі відсоток, яка ймовірність того, що усі політов'язнені повернуться додому в Україну? Я думаю, що рано чи пізно всі повернуться. Я просто інших варіантів не допускаю. Інше питання, скільки це часу займе і наскільки проактивна позиція України щодо цього. Тому що, в принципі, коли говорять про чи треба розголос, чи не треба розголос, так, довкола всіх цих справ, я просто пропоную подивитися на ті справи, які ми вважаємо успішними, так, success stories. Це 5 звільнень, які відбулися саме через політичні перемовини, а не через відбування покарання, через вичерпання строку і так далі. Ці справи відомі, так, Савченко, Афанасьєв, Солошенко і останні 2 Умеров і Чийгоз. Ці справи, по-перше, щодо цих людей був серйозний розголос, а по-друге, там знадобилися серйозні адвокаційні зусилля, політичні. Не секрет, що останнє звільнення відбулося через посередництво президента Туреччини. І, відповідно, чи шукає Україна далі формули, яким чином своїх людей можна витягти звідти, кого можна залучити з переговорників, щоб вплинути на Путіна. А це відбуватиметься виключно в такий спосіб.
ми з вами порушили тему щодо Донбасу перед ефіром. Звичайно, це абсолютно принципово інша ситуація, тому що на Донбасі все ж таки полонені і де-факто військовополонені заручники утримуються взагалі незрозуміло ким, кого не визнає сама Росія, так, в якості суб'єктів, які можуть тримати людей в ув'язненні, позбавленими волі. А ці люди, вони проходять легальні або квазілегальні у випадку з Кримом процедури, так, і Росія вважає їх законно засудженими. Відповідно, коли хтось звільняється, то має підписати помилування Путін, так, або рішення приймається на найвищому рівні. Тому, власне, це є проблема, і я розумію, що це не так просто, що із огляду на те, що, звісно, от звільнили 2 людей величезними зусиллями, вони раз і набрали нових, ну, тобто ще більше, так, за 2 дні буквально ось так. І тому, так, звісно, це проблема, і, можливо, тут варто шукати якісь більш-менш постійні міжнародні формати, щоб Україна пропонувала якісь майданчики, якісь формати для гуманітарних перемовин щодо людей, які тримаються, які в ув'язненні де-факто в рамках конфлікту. Звісно, Росія це буде заперечувати, але ми всі розуміємо, що це так. Можливо, я розумію, що Росія на це відразу не погодиться, але це не означає, що Україна не може пропонувати це. Окрім цих пропозицій, які ви зараз кажете, що ще Україна повинна робити і що вона робить задля того, аби якомога швидше повернути політв'язнених? Ми колись говорили в цій студії, десь, мені здається, півроку тому, орієнтовно, коли був розроблений законопроект про підтримку політв'язнів, про підтримку родин політв'язнів. Цей законопроект був зареєстрований Мустафою Джемілєвим. Я так розумію, що він зараз десь в комітетах, там, на якихось опрацюваннях чи допрацюваннях перебуває. Ну, але факт в тому, що він не ухвалений. Але з того, що було останнім часом зроблено, і про що ми так само дуже давно говоримо, це те, що було проголосовано в першому читанні бюджет, і туди було внесено поправку Іриною Геращенко щодо створення відділу, точніше виділення фінансування на відділ в Міністерстві з питань тимчасово окупованих територій, який опікуватиметься політв'язнями. Ми дуже давно цього вимагали, просили, про це всі пороги оббили, тому що, власне кажучи, нам здається, що, звісно, є різні, знову ж таки, державні органи, які тим чи іншим чином дотичні до проблем політв'язнів. Це і МЗС, це в першу чергу МЗС. Це і Офіс омбудсмана, слідчі органи, які збирають докази незаконного ув'язнення, але немає координації. І нам здається, що якраз цей відділ міг би відігравати таку координуючу роль, і я дуже щаслива буду після другого читання цього бюджету, якщо так буде проголосовано, і нарешті будуть якісь кошти, ну, більш-менш адекватні виділені на ці потреби, які є очевидними. І другий момент, що було внесено, якщо я не помиляюсь, це стосувалося створення фонду підтримки, так само родин політв'язнів. Ми знаємо, що в Криму це величезна кількість дітей, так, які фактично зараз позбавлені батька, який перебуває там в місцях позбавлення волі. І це величезна, мені здається, виклик і потреба передусім для Криму, така підтримка родин. Хоча тут на території материкової України теж перебуває ну, доволі багато родин, які таку підтримку потребують. Тому якщо це в бюджеті все ж таки буде, опиниться після другого читання, це буде важливо, але далі, звісно, ми будемо стежити за тим, як воно буде рухатись, тому що я не розумію, як це технічно поки що виглядатиме, кому ці кошти будуть передані, яким чином вони будуть розподілятися і так далі. Тобто це все потребуватиме контролю, безумовно. Повернемося ще до цієї теми. У нас на прямому скайп-зв'язку Роман Цимбалюк, власне, кореспондент УНІАН в Росії. Романе, вітаю вас. Добрий вечір. Романе, от арест Сущенка продовжили до 30 січня. Скажіть, будь ласка, як ви гадаєте, з чим це пов'язано? Затягування справи? Можна назвати як завгодно, але суть від цього не змінюється. Офіційна версія те, що протягом цих 22 місяців має він завершити ознайомлення з матеріалами справи. Там в справі 10 томів, 5 вони вже прочитали. Ну, не знаю, за 2 місяці можна прочитати дуже багато. І зрозуміло, що, по суті, від того нічого не зміниться, адже він перебуватиме в СІЗО Лефортово до ухвалення рішення суду, ну, по суті. А до цього, ну, не думаю, що дуже довго. Марк Фейгін в ефірі нашого телеканалу буквально от 5 хвилин тому сказав, що відбувається такий собі тиск на адвоката. Скажіть, будь ласка, що вам відомо про це?
Ну, ця справа взагалі набирає такого дуже цікавого обороту. По-перше, Фейгін сказав, що тиск почався і на самого Романа Сущенка. Його тиснуть, морально тиснуть, щоб він визнав свою провину, що він дійсно шпигун, начебто це йому зарахується у суді і буде менший термін і так далі. Ось це якби перша частина, і вони проводять аналогію з ситуацією, яка сталася з Павлом Шаройко в Мінську, начебто він визнав, і тобі треба зробити так само. От ніяк іншим, як психологічний тиск, це назвати не можна. А з приводу Фейгіна, ну, він людина дуже талановита і різноманітна, різнобока, і фактично російська Феміда, ну не Феміда, а російські органи влади стали на бік пана Шарія, з яким у них давній конфлікт. Власне, от в цьому справа. Як ви можете спрогнозувати подальші судові засідання по справі Сущенка? Чи можемо очікувати якийсь зсув справ в позитивний бік? Тут не треба бути оракулом. Всі засідання проходять в закритому режимі, тому що начебто там є секретні матеріали в цій справі. І так само буде проходити засідання завжди до оголошення безпосередньо вердикту. І очікувати на якісь зміни не варто. Єдиний варіант виходу з ситуації – це обмін Романа Сущенка на когось, в кому зацікавлена Російська Федерація. Такі люди є, які затримали українськими спецслужбами. Пане Романе, а навіщо, ваша, знову ж таки, думка, навіщо ці суди такі шоу влаштовують, тиск проводять на Сущенка, на адвоката, вимагають, аби він визнав свою вину. Хоча все йде за схожим сценарієм, як це відбувалося раніше, що все йде до того, аби все ж таки, дай Бог, щоб так і було, щоб обміняти Сущенка на одного з тут затриманих. Навіщо це все робиться? Для якої головної мети? Тут ні для кого, не думаю, що це буде дивним. Ми знаходимося в фактичному стані війни, і я припускаю, що взагалі на російські правоохоронці на всіх українських справах роблять кар'єри, отримують медалі, зірки і що там ще може бути. Це ж дуже великий пласт громадян України, які потрапили в російські тюрми, і наприклад, сотні людей звинувачені за розповсюдження наркотиків в Російській Федерації. Хоча, якщо цю справу так детально дивитися, ще дуже питання, хто, наприклад, з цих людей злочинець, а хто жертва. Тому тут так, люди заробляють на цьому авторитет, кар'єру. Дякуємо дуже за коментарі. Роман Цимбалюк, власний кореспондент УНІАН в Росії, був в напрямому скайп-зв'язку. Дякуємо вам, Романе, що вийшли з нами на зв'язок. Повертаємось до студії. У нас, нагадаю, Марія Томак, журналіст, співкоординатор медійної ініціативи за права людини. Отже, пані Марія, почули Романа Цимбалюка. Можу прокоментувати. Да, прокоментуйте. Відразу. Цікаво одразу почути. Так, я дякую Роману, що він нагадав про цю справу. Я думала, як би це вернути, і він дуже вдало про це згадав, про наших громадян, які засуджуються, переслідуються в Росії за незаконний обіг наркотиків. І він абсолютно правий. Більше того, правоохоронні органи України, вже більше 200 з цих людей визнали потерпілими в рамках кримінального провадження. Тобто це вже не просто твердження правозахисників, що вони жертви, так, а це офіційний статус процесуальний. Потерпілими від торгівлі людьми. Тому що, власне кажучи, на території України, використовуючи переважно вразливий стан цих людей, передусім фінансовий, матеріальний або інші обставини життєві, тиснучи на них, вводячи їх в оману, їх вербують, вербували раніше в великих масштабах, зараз вербування продовжується, але точково, і переправляли на територію Російської Федерації для
експлуатації в кримінальному бізнесі, поширення наркотичних засобів. І коли в Росії, власне, в судах там або ще на етапі досудового слідства ці люди або їхні родини заявляють про те, що в Україні ці особи визнані потерпілими, а російський суд, слідство на це взагалі ніяк не реагує. Не реагує на заяви людей про те, що на них чинився тиск, в тому числі фізичний, що їх били, що до них відбувалася дискримінація, так, тому що там часто відбуваються такі історії, що, значить, ти хахол, значить, до тебе спеціальне ставлення. Ось і так далі. Тобто на це не реагують. Але водночас зараз в Києві відбувається процес над 4 особами, яких слідство вважає, власне, вербувальниками. Ті, які на території України здійснювали пошук, організовували пошук наївних людей, скажімо так, і відправку їх до Росії. Вони обвинувачені в торгівлі людьми. Це дуже серйозний процес, але зараз він під загрозою, по суті, зриву. І завтра біля Солом'янського суду о 10 ранку відбудеться акція, яку ініціюють родини потерпілих. Вони вимагатимуть, це буде абсолютно мирна акція, вони вимагатимуть суд приступити до розгляду справи. Тому що вже півроку бовтається це обвинувальний акт в Солом'янському суді, і суд не хоче його розглядати. Наше враження, що вони не хочуть просто на себе брати відповідальність. Тому що справа складна, обвинувачені дуже складні, вони поводяться дуже агресивно, у них дуже непогані адвокати, так? Тобто все непросто. І тому я думаю, що є спроби якось уникнути цієї справи з боку суду, але наступне засідання все ж таки відбудеться 30 листопада. Я також запрошую всіх зацікавлених, в тому числі колег, о 12-й годині в Солом'янський райсуд, тому що там може бути цікаво. Ну, на жаль, бувають такі засідання, де дуже багато цікавого, скажімо так, для медійників, але дуже драматичного, звісно, для родин потерпілих. Тому ця проблема також є, вона трошечки відходить на задній план порівняно із політв'язнями, звісно, тому що ці люди, вони не політв'язні, так, але вони все ж таки потерпілі, попри те, що вони з власної волі їдуть на територію Росії, чи то не оцінюючи ризики, чи то, ну, не знаю, це вже інше питання, чому вони туди їдуть, але ці особи потерпілі. От Роман Цимбалюк каже, от ви кажете, ми постійно спостерігаємо те, що закидають наркотики, да, закидають тероризм, вбивства, там, ну, все, що хочеш. І ну, для нас це на диво, а для них це нормально, вони якимось чином знаходять докази. І врешті-решт висовують вироки нашим політув'язненим. Окрім домовленостей, обміну, чи є якісь ще важелі, аби все ж таки вимагати від російської сторони правдивого, я розумію, що ці слова «Росія і правда» вони не збігаються, але все ж таки вимагати правдивого якогось вердикту і рішення? Ну, власне кажучи, мені здається, що коли родини політв'язнів, ну і Україна вирішує йти все ж таки і правовим шляхом, окрім іншого, це і є такий шанс, який ми, скажімо, даємо Росії вийти, ну, трошечки з цієї ситуації не так брудно, скажімо так. Да? Тобто, в принципі, в будь-який момент ці всі аргументи адвокатами озвучуються, так, я маю на увазі аргументи невинуватості, докази невинуватості. І за бажання, звісно, будь-який суддя може винести правосудне рішення. Це звучить справді абсурдно, що суддя може винести правосудне рішення, але, ну, на жаль, ми не бачимо зараз такої волі з боку Росії. Але, наскільки я знаю, чи не в кожній справі адвокати, в тому числі, працюють стратегічно на Європейський суд з прав людини, тобто вичерпуючи всі національні механізми, щоб потім мати можливість звернутися в Європейський суд з прав людини. Не факт, що Росія буде рішення виконувати, але так само для мене це не аргумент цього не робити. Потім є ще такий механізм, який називається переведення для відбування покарання, згідно з конвенцією, яка досі діє між Україною і Росією. Але якщо, до речі, людей, які засуджені за незаконний обіг наркотиків, в Україну передають, от через цей механізм, який процедура займає близько 1,5 року, від року до 1,5. То, наприклад, коли звертається Мін'юст, щоб передали Карпюка, Клиха, там інших людей, то саме з політичних, Росія просто не реагує. От ми, коли ці процедури обговорювали, ми думали, цікаво, чим вони будуть обґрунтовувати відмову передачі. Тому що формально ніяких перешкод для того, щоб передати громадянина України Миколу Карпюка Україні, немає. Де він, тобто тут він начебто має відбувати покарання. Так? Тобто формальних перешкод немає, але Росія просто не реагує на ці запити. Вона навіть ніяк не пояснює, чому вона не буде передавати. Тому, звісно, це два таких механізми найочевидніших. І, на жаль, вони, ну, поки що з Європейським судом не зрозуміло, але конвенція просто не діє.
в даних випадках. Ну, тобто ані міжнародний тиск, ані український тиск. Ну, міжнародний тиск – це все ж таки те, що ми говорили вище, це до політики. Якщо говорити про ці правові шляхи, то от, мабуть, ці два – це ключові, але вони в політичних справах не спрацьовують. Очевидно, що Путін розраховує виміняти цих людей на якісь скасування санкцій, послаблення санкцій, або ще на якісь інші бонуси для себе. Можливо, виторгувати щось не лише в Україні, а й в Заходу, тому що Захід же теж на ці всі справи звертає увагу і коментує їх, скажімо так, та висловлює занепокоєння. Хоча ми вважаємо, що це замало, але це вже щось, озвучує імена в резолюціях там Європарламенту і так далі. Це все важливо. І я думаю, що в Кремлі є бажання цим скористатися. Ну, тобто, так, підсумуємо, да, що навіть чому ми зазвичай спостерігаємо таку безглуздість у закидах якихось там звинувачень нашим політв'язням, це такі собі важелі зі сторони Росії. Тобто вони намагаються усілякими методами, як ви сказали, скасувати санкції і так далі. Дивіться, є реакція МЗС на суд Сущенко, хочу зачитати коротко. Мар'яна Беца в Твіттері написала: безпідставне продовження утримування під вартою Романа Сущенка в Російській Федерації на сфальсифікованих обвинуваченнях. Вимагаємо протест, вимагаємо звільнення. Висловлюємо протест і вимагаємо звільнення. До чого я це веду? Кожного разу ми бачимо, вимагаємо, висловлюємо. Але Росія на це знову ж таки не реагує. Ось ці висловлювання з боку МЗС, вимоги з боку МЗС, з боку України як держави, що вони дадуть взагалі? Нота протесту, знову ж таки, бачимо постійно, це не з цієї теми, але там озони АТО. Там то занепокоєні ситуацією загострення в АТО. От ми постійно слухаємо ось такі слова, але що вони можуть дати і, Мені здається, що це взагалі мінімум, знаєте. Тобто так, щоб ми просто принаймні розуміли, що зроблено хоч щось, це принаймні якась заява. І насправді не завжди заяви з'являються так швидко у випадку з іншими справами, там, наприклад, де в МЗС може бути менше інформації. Тому це вже важливо. Я пропоную від нот і заяв не відмовлятися, але що ще, мені здається, можна активніше робити, і це також зона відповідальності МЗС, це чудове вікно можливостей, яке відкрилося зараз в Литві і в Канаді у вигляді ухвалених закону Магнітського в обох цих країнах. В Литві от 16-го, якраз до річниці смерті Магнітського, в Канаді трошечки раніше. От чудова нагода, щоб просувати в ці санкційні списки тих людей, які причетні до грубих порушень прав людини саме в справах громадян України. Звичайно, там деякі питання можуть бути, звісно, це все треба підкріплювати доказами. Я розумію, що не всі хочуть якось коментувати, скажімо так, і переслідувати суддів, наприклад, і так далі. Тут може бути делікатне питання, але є справи, де до наших громадян застосовуються тортури. І де є докази цього. От я вважаю, що це першочерговий такий флагманський має бути список, який МЗС повинно просувати в спілкуванні із Литвою, з Канадою, щонайменше, ще в Британії є список Магнітського ухвалений. Тобто, як мінімум, ці можливості треба використовувати. Це до питання тих механізмів, які можна застосовувати. Але ноти, я думаю, теж нікому не завадять. І це принаймні якісь сигнали, що держава стежить за цими справами і що це її громадяни. Про яких політов'язнених зараз у вас є інформація стосовно того, наскільки ближче до їх повернення на Батьківщину зсунулася та чи інша справа? На жаль, у мене немає інформації про жодні перемовини. Тобто я виходжу з того, що передумовою для такого повернення є перемовини. Звісно, що можна говорити про тих людей, у яких найменші терміни ув'язнення, які можуть вийти на волю за відсидженим і потім виїхати, наприклад, до материкової України. Наприклад, це Редван Сулейманов, це Олександр Костенко. Їм не так, тобто у Редвана там 1,8 був вирок, у Костенка близько 3 років, він уже там скоро має завершитися. У Володимира Прісіча відносно невеликий термін. До речі, це дуже цікава справа, тому що людину взяли як диверсанта, в лапках, перед візитом Володимира Путіна в Крим, показали по російському телебаченню, де він начебто зізнається, що його послало СБУ, влаштували
проводити розвідку, влаштовувати диверсії. Але зрештою людину засудили за незаконний обіг наркотиків. Тобто я так розумію, що це через те, що взагалі ні звідки було висмоктати ось цю диверсію і цю підготовку диверсії, і довелося вже там, я не знаю, підкинути вочевидь наркотиків, щоб хоч щось мати конкретне в справі. Так? Тобто, і це ще раз, до речі, доводить, що в принципі є сенс боротися. Так? Звісно, людина навряд чи може бути звільнення з-під варти, жодного справи такої не було, але може бути зміна кваліфікації. От як, наприклад, була у справі Літвінова, якому спочатку інкримінували міфічний абсолютно розстріл рускоязичного населення на юго-востокі України, це цитата. От потім, коли вони зрозуміли, що просто там адвокат все розбив, тому що там ні прізвища якихось міфічних людей, і назви вулиці якісь міфічні, яких немає, не існує в природі, вони змушені були заткувати, так, і змінили кваліфікацію на розбій. Все одно людину посадили на 8 років, але принаймні не за воєнні злочини. От, це дуже важливо. Тому я думаю, що в будь-якому разі адвокатська робота, через це у нас є віра в адвокатську роботу. І плюс, звісно, це збір доказів. Навіть от в таких справах, як у Романа Сущенка, коли процес закритий, це не єдина шпигунська справа, на що був Валентин Вагівський, де не було доступу до, він уже засуджений до 11 років позбавлення волі. Тобто важливо все документувати, і навіть в таких закритих процесах присутність адвоката – це шанс. Наступне питання доволі банальне, але все ж таки цікаво почути. А чи є на кого обмінювати от з нашого боку? Дуже добре питання. Якщо пригадуєте, був десь півроку тому такий скандал, коли Надія Савченко оприлюднила списки, які за її інформацією. Я так і не зрозуміла, через що цей скандал вчинився в цьому випадку, так? Тому що, насправді це важливе питання, і в нас, що важливо зауважити, у нас, наприклад, в нашій організації, і, наскільки я знаю, в колег теж, немає якогось узагальненого списку от тих людей, скажімо так, громадян Росії, які утримуються Україною, і в яких може бути потенційно зацікавлена Росія, приміром. Так? Те, що Україна такі списки не публікує, це нормально, тому що це б означало, що Україна тримає заручників і каже, от наш список, будь ласка, давайте нам, а ми вам цих віддамо. Так? Тобто в Україні все ж таки ці люди засуджуються, так, отримують вироки за ті чи інші правопорушення. Але тут також є проблема, тому що, якщо пригадуєте, була велика історія, піар-історія з Агієвим, якого впіймали наші військові, захопили точніше, і потім військова прокуратура проводила слідство, і, власне, піар-історія полягала в тому, що це російський контрактник. Але от моя колега була на суді минулого тижня і з'ясувала, що в обвинувальному акті немає жодного про це слова, тобто, що немає в матеріалах справи доказів про те, що це російський контрактник. Тобто, згідно з версією слідства, просто з того, що є, це російський громадянин Агієв, який приїхав добровольцем воювати на Донбас. Так, і звісно, що це відразу на 10 пунктів знижує шанси того, що в принципі там на нього когось можна обміняти. Це зовсім не правозахисна взагалі зараз лексика, історія, але реалії такі. І тому тут ще треба розуміти, тобто те, що, скажімо так, те, що піариться українськими правоохоронними органами, це не завжди виглядає так в реальності. Тобто там треба дивитися, що за справа, але тим не менше до Агієва російський консул приходив. І мені здається, це важливий факт, і за це можна було б зачепитися. У нас лишається вже 2 хвилини до кінця ефіру. У нас одні негативні новини, але все ж таки нотку позитиву хотілося б сюди додати. Ось львів'яни вітали ув'язненого Олександра Кольченка з 28-м днем народження. Вони підписали листівки політв'язню, їх планують відіслати в колонію в Челябинську область, де утримується Кольченко. Учасники акції запустили в небо синьо-жовті кульки і ліхтарики. А переселенець з Криму та друг Кольченка дуже хвилюються за його стан здоров'я, бо Сашко каже, вже місяць не виходить на зв'язок. Давайте подивимося, як це все відбувалося. Потім запускаємо небесні ліхтарики, які вже стали для нас символом традиції. Смертельні перегони, хто захищає Україну. Саня, ми з тобою. Саня, Саня, ми з тобою, тата. А хто взяв би просто
ось таку акцію на підтримку Олександра Кольченка провели у Львові. Підтримка є від усієї України, від усіх нас. Марія Томак, журналіст, співкоординатор медійної ініціативи «За права людини», була гостем у нашій студії цієї години. Я вам дуже дякую, що долучилися до нашого ефіру. Хочу одразу сказати, що ефір телеканалу АТR продовжується. За 5 хвилин вже новини «Заман».